Шановні представники органів місцевого самоврядування, сьогодні, 7 грудня, працівники Лубенського міського будинку культури вітають вас з Державним святом. Бажаємо вам, щоб і надалі ваш високий професіоналізм, відповідальність сприяли зміцненню української державності та зростанню добробуту громадян. Щоб ваші добрі наміри втілювалися завжди в реальність, вагомішим ставав внесок утвердження демократії задля розквіту рідної України. Нехай цей урочистий день додасть усім сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави. Об'єднає у спільному прагненні зробити міста, села і всю Україну щасливими та багатими. Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де січ запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки чорне море пливуть. А на київських кручах сяє злото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світлу сонця радіє Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа. А з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані є гонорові, полтавчанок, киянок, кращі хіни знайдеш. Сині окі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як засвіту встануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. Бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Є моя Україна, що у світі єдина.
Україна день новий зустрічає. Величава княгиня, погляд ясних очей і гостинно і радо щиро вас привітає і запросить до хати як поважних гостей. І гостинно і радо щиро вас привітає і запросить до хати як поважних гостей.
Надо жизни хмель совсем.